історії, з віршів і повістей ми бачимо, що тільки об'єднавшись в єдине ціле, ми можемо перемогти будь-якого ворога, навіть найсильнішого. Любіть один одного, поважайте людей, що вас оточують. А головне – будьте єдиними, бо єдність – це сила держави. Українці – дуже сильна нація. Єднання – це наша найпотужніша зброя. Єдність завжди краще за свою протилежність, тобто роз'єднаність і порізненість. Проповідувати єдність можна тільки в єдності. Лише тоді, коли ми разом, ми є великою, майже непереможною силою. Що таке єдність? Єдність – це тісний зв'язок між людьми. Цілісність, згуртованість, неподільність. Сьогодні, як ніколи, ми об'єднані в своїх вчинках, думках і мріях. Єдність – це завжди про відсіч добрих у протистоянні з могутнішою потугою, що завжди несе зло. Об'єднавшись разом, ми можемо досягти неймовірних висот. Тільки завдяки взаємоповазі, взаєморозумінню, а найголовніше – завдяки єдності, ми непереможні.